Розділ восьмий, вхід з особливого дозволу. Сам того не підозрюючи, монтрельський мер був до певної міри знаменитістю, чутки про його доброчесність. Які протягом семи років виповнювали все нижнє було «не», перейшли нарешті за межі цього маленького краю і поширились на два чи три сусідні департаменти. Не говорячи вже про значні послуги, зроблені ним головному місту, де він відновив стеклярусну промисловість в усій монтрельській окрузі серед 141 її комуни, не було жодної. Яка не була б чимось зобов'язана йому. Він навіть в разі потреби допомагав та розвивав промисловість інших округ. Так він своїм кредитом та капіталами підтримав фабрику тюлю у болоні, льонопрядильню у Фревані і гідравлічну фабрику полотен у Бубері на Канші. Ім'я пана Мадлена скрізь вимовляли з пошаною. Аррас і Дуе застрили щасливому містечку Монтрелю, що у нього такий мер Член суду в Дуе, який головував на цій сесії в Арасі, знав, як і всі, це скрізь глибоко поважане ім'я. Коли пристав, обережно відчинивши двері між залою засідань і дорадчою кімнатою, нахилився над кріслом голови, передав йому записку. Із прочитаним нам рядком і шепнув Цей пан хоче бути присутнім на засіданні. Голова швидким рухом виявив свою пошану, схопив перо, написав кілька слів унизу папірця і повернув його приставу, сказавши Попросіть увійти. Нещасливець, історію якого розповідаємо, стояв біля дверей до зали у тій самій позі. І на тому самому місці, де залишив його пристав. Немов крізь сон, почув він, як хтось сказав йому Чи не буде панові завгодно йти слідом за мною? Це був той самий пристав, що хвилину тому повернувся до нього спиною, а тепер аж до землі схилявся перед ним. В той же час пристав передав йому записку, Мадлен розгорнув її. і... Оскільки поблизу була лампа, міг прочитати Голова суду свідчить свою пошану панові Мадлену. Він зібгав між пальцями папірець, неначе в цих словах відчув якусь дивну і гірку іронію. Він пішов слідом за приставом. Через кілька хвилин він залишився сам у якомусь суворому, на вигляд, обшитому панелями кабінеті. Освітлюваному двома свічками, що стояли на вкритому зеленим сукном столі. У вухах його бриніли ще останні слова пристава, який щойно покинув його Ви в дорадчій кімнаті, пане, поверніть лише мідну ручку цих дверей, і ви будете в залі засідань за кріслом пана голови. Ці слова мішалися в його пам'яті. З невиразними спогадами про вузькі коридори та темні сходи, якими він щойно йшов, пристав залишив його самого. Настав рішучий момент він намагався зосередитись, але це йому не вдавалось нитки наших думок уриваються в нашому мозку саме тоді, коли найбільше треба зв'язати їх із жахливою дійсністю. Він був у приміщенні, де судді радяться і ухвалюють присуди. З тупим спокоєм оглядав він цю мирну і страшну кімнату, у якій розбито було стільки існувань, в якій зараз пролунає і його ім'я, і через яку проводила його доля. Він дивився на стіни, потім дивився на самого себе. І його дивувала і та кімната, і те, що це він. Більше як 24 години він нічого не їв. Їзда на труській бітці виснажила його він не відчував цього йому здавалось, ніби він не відчуває нічого. Він підійшов до чорної рами на стіні, де під склом був старий. Власноручний лист від Жана Ніколя Паша, паризького мера і міністра, безсумнівно, помилково датований 9 червня 1891 року, в якому Паш посилав комуні список міністрів та депутатів, заарештованих у них. Хто побачив би його в той момент, безперечно, подумав би, що лист здався йому дуже цікавим. Бо він не зводив з нього очей і перечитав два чи три рази підряд, але читав він його неуважно і несвідомо, думаючи в той же час про Фантіну і козету. Заглиблений у свої думки він обернувся, і тут погляд його впав на мітну ручку дверей до зали засідань. Про ці двері він майже забув. Погляд його, доти спокійний, зупинився на ній, вп'явся в цю мідну ручку, потім став наляканим і розпачливим. Краплі поту виступили в нього на лобі і потекли по висках. Був момент, коли він зробив неописаний жест, владний і разом з тим бунтарський, що хоче сказати і каже так виразно: Чорт візьми! А хто ж примушує мене? Потім він повернувся, побачив перед собою двері, крізь які увійшов, наблизився до них, відчинив і вийшов. Тепер він не був уже в тій кімнаті, він був поза нею, в коридорі, коридорі довгому, вузькому, перерізаному різними східцями та віконницями з Силою кутків, освітленому подекуди ліхтарями, схожими на нічники біля ліжка хворих. Цим коридором він прийшов сюди. Він звів дух, почав прислухатися ніякого шуму ні ззаду, ні спереду. І він побіг так, немов за ним гналися. Пробігши кілька поворотів у коридорі, він знову став прислухатися. Навколо нього були ті ж самі мовчанка і морок. Він задихався. Заточившись, він сперся на стіну. Камінь був холодний. Лоб його був укритий крижаним потом. Він тремтяче випростався, і тоді, у цьому коридорі, Сам у цій темряві, тремтячи від холоду, а може, ще й від чогось, він заходився міркувати. Він міркував цілу ніч, міркував цілий день. Він чув у собі єдиний голос, що казав Горе. Так минуло чверть години. Нарешті він схилив голову, тоскно зітхнув. Руки в нього впали. І він пішов назад. Ішов він повільно і, немов придавлений. Йому здавалось, ніби хтось наздогнав його, коли він тікав, і тепер веде назад. Він повернувся в дорадчу кімнату. Першою побачив він ручку дверей. Ця кругла, полірована мітна ручка блищала перед ним. Неначе якась страшна зоря. Він дивився на неї, як вівця дивиться в очі тигрові. Його очі не могли відірватись від неї. Час від часу він робив крок і наближався до дверей. Якби він прислухався, то почув би якийсь неясний гомін із сусідньої зали, але він не слухав. І не чув нічого. Раптом, сам не знаючи, як, він опинився біля самих дверей і конвульсійним жестом схопився за ручку. Двері відчинились він був у залі засідань. 9 Місце, де складаються переконання, Він ступив крок, машинально зачинив двері і став, розглядаючи те, що бачив перед собою. То було досить просторе, ледве освітлене приміщення, повне то гомону, то тиші. Де серед натовпу з усією своєю дріб'язковістю та похмурою серйозністю розгорталася процедура кримінальної справи, в одному кінці зали, де був і він, судді в приношених мантіях із розсіяним виглядом гризли собі нігті або примружували очі, у другому натовп у лахмітті. Адвокати в найрізноманітніших позах, солдати з чесними суворими обличчями, старі панелі, всі в плямах, брудна стеля, столи, вкриті саржею, швидше жовтою, ніж зеленою, чорні залапані руками двері, на забитих у панелі цвяхах, корчмарські лампочки, що більше димлять, ніж світять. На столах свічки в мідних свічниках скрізь темрява бридота сум. І все це справляло враження чогось суворого та величного, бо тут почувалося те велике людське, що зветься законом, і те велике божественне, що зветься правосуддям. Ніхто в цьому натовпі не звернув на нього уваги. Всі погляди спрямовані були на ту єдину точку дерев'яну лаву, притулену до невеличких дверей уздовж стіни, ліворуч від голови суду. На цій лаві, освітлюваний кількома свічками, сидів між двома жандармами чоловік. Це був він. Мадлен не шукав його, а побачив. Очі його глянули туди так природньо, немов він заздалегідь знав, де знайти ту постать. Йому здалось, ніби він бачить самого себе, постарілого, не зовсім звичайно подібного обличчям, але цілком схожого позою і загальним виглядом, з таким самим скуйовдженим волоссям, з тим самим диким неспокійним поглядом, у такій самій блузі. Такого, яким він був того дня, коли увійшов у дінь, повний ненависті і ховаючи в душі гидотний скарб жахливих думок, що його він дев'ятнадцять років збирав на бруку каторги. Боже мій, сказав він собі, невже я знову стану таким? Те створіння, мало, здавалось, найменше шістдесят років. Були в ньому якась брутальність, тупість та переляк. На шум дверей усі посунулись, щоб дати йому місце. Голова обернувся і, здогадавшись, що новоприбулий мусить бути монтрельським мером, поклоном привітав його. Прокурор, який бачив пана Мадлена у Монтрелі, де йому не раз доводилось бувати у службових справах, пізнав його. І привітався і собі Він же навряд чи помітив це у нього була немов галюцинація він дивився. Судді, секретар, жандарми, сила жорстоких у своїй цікавості голів. Він бачив уже це колись, 27 років тому. Вони знову були перед ним. Ці лиховісні речі були тут поблизу, існували, рухалися. Це було вже не зусилля, зроблене його пам'яттю, не міраж в його думках, ні, то були справжні жандарми, справжні судді, справжня публіка, справжні люди з м'яса та кісток. Сталося Перед ним. З усім жахом дійсності знову з'явились і віджили потворні привиди його минулого. Безодня зяяла перед ним. Він ужахнувся, заплющив очі, і на найглибшому споді душі скрикнув Ніколи. І завдяки трагічному жартові долі, який плутав усі його думки та майже зводив глузду, Тут був ще й другий він, підсудний, якого всі називали Жаном Вальжаном. Перед його очима було неймовірне видовище якась вистава, найстрашнішого в його житті моменту, і роль його виконував його привид. Все було однакове та сама обстановка, та сама вечірня година. Майже ті самі обличчя суддів, солдатів і публіки, тільки над кріслом голови висіло розп'яття, якого не було в судах, коли його засудили. Коли його судили, Бог не був присутній при цьому. Заду нього стояло крісло. Він упав на нього, наляканий думкою, що його можуть бачити. Сівши в крісло, він сховав своє обличчя від зали за стосом папок, які лежали на столі суддів. Тепер він міг дивитися, залишаючись невидимим сам. Помалу він отямився і став усвідомлювати дійсність Він дійшов такої стадії спокою, коли можеш слухати. Серед присяжних. Був і пан Баматабуа. Мадлен шукав жавера, але не знаходив його. Лава свідків приховувала від очей стіл секретаря, і до того ж, як ми щойно сказали, зала була ледь освітлена. Коли він входив, адвокат закінчував свою промову. Увага всіх була збуджена до краю, справа тривала. Вже три години. Три години публіка дивилась, як під тягарем неймовірної схожості згинався поволі якийсь чоловік, якийсь невідомий, якась нещасна істота, надзвичайно дурна або надзвичайно спритна. Ми знаємо вже, що це був бродяга, впійманий у полі, коли він ніс гілку із стиглими яблуками. Зламано з дерева на сусідній фермі, відомій під ім'ям ферми П'єрон. Хто був той чоловік? Закінчився допит, вислухали свідків. Вони були однодушні і всебічно висвітлили це питання. Акт обвинувачення казав У нас в руках не тільки крадій фруктів, мародер. Ні, це бандит. Збіглий засланець, колишній каторжник, один з найнебезпечніших лиходіїв, злочинець Жан Вальжан, якого правосуддя розшукує вже давно. Вісім років тому, тільки вийшовши з Тулонської каторжної тюрми, він збройно пограбував на шляху Савояра, малого Жерве. Цей злочин передбачений 383 статтею Кримінального кодексу. І ми застосуємо її до нього після того, як судом буде встановлена його особа. Він учинив новий грабунок це випадок рецидиву, засудіть його за цей новий вчинок, а тоді його судитимуть за старе. Підсудного, таке обвинувачення і однодушність свідків, здавалося, дивували він заперечував жестами та рухами, або ж розглядав стелю. Говорити і відповідати йому було важко, але вся його фігура з ніг до голови заперечувала він здавався просто ідіотом у присутності всіх цих розумних людей, вишикуваних до бою з ним і чужинцем посеред цілого суспільства, що схопило його. Але тотошність його з жаном вальжаном щохвилини ставала очевиднішою. Перед ним поставала перспектива грісного майбутнього, і вся публіка, з більшим, ніж у нього, самого трепетом, стежила за тим, як нависає над ним жахливий вирок можна було передбачати навіть страту, не тільки каторгу якщо тотошність його з Жаном Вальжаном буде встановлена, і справа малого жерве закінчиться засудженням хто був цей чоловік? Звідки походила його апатичність? Була то дурість чи хитрування? Розумів він надто багато, чи не розумів нічого? Ці питання поділяли на два табори і публіку, і присяжних. Цей процес і жахав, і інтригував. Драма була не лише похмура, але й загадкова. Оборонець говорив досить добре тією провінціальною мовою, яка довгий час вважалася за судову красномовність і якою користувалися колись усі адвокати у Парижі, і в Ромарантені або в Монбрізоні. Тепер вона стала класичною, і нею говорять тільки офіціальні судові промовці, яким вона дуже до вподоби врочистою звучністю та величним стилем. Говорячи цією мовою, чоловіка і жінку називають дружиною, Париж центром мистецтв і цивілізації, короля монархом, єпископа святим первосвященником, прокурора красномовним виразником переслідування злочинства, оборонну промову зворушливими словами, якими тільки-но почули, Вік Луї 14-го. Великим віком. Театр храмом Мельпомени. Королівську фамілію. Августійшою кров'ю наших королів. Концерт музичним торжеством. Генерала, начальника департаменту. Славетним воїном. Учні в семінарії Ніжними левітами. Помилки, закидування газетам, наклепом, що отрута його просякла шпальти цих органів. І так далі. і так далі. Отож адвокат розпочав пояснення з приводу крадіжки яблук незручна для високого стилю тема, але сам боссює мусив був натякнути на курку в одній надгробній промові і, з щастю, вийшов із скрутного становища. Адвокат установив, що крадіжку яблук не було, власне, доведено. Ніхто не бачив, щоб його клієнт, якого він уперто називав Шан-Мат'є, перелазив через мур або ламав гілку. Його правда, заарештували з тією гілкою в руках, але Шан-Мат'є каже, що він знайшов її на землі і підібрав уже відламану. Де докази проти. Безсумнівно, гілку таки зламали, перетягли через мур, а потім. Наляканий чимось Мародер кинув її. Безсумнівно, хтось її та вкрав. Але де доказ того, що злодієм був Шан-Матьє? Доказ єдиний Те, що раніше він був каторжником? Адвокат не заперечував, що цей факт на нещастя майже констатований Підсудний жив у Фавролі, підрізав там дерева. Прізвище Шан-Матьє – Дуже імовірно походить від жан Жанматьє все це вірно. Нарешті четверо свідків, не вагаючись і категорично, визнали, що Жан-Мат'є є галерник Жан Вальжан. Цим даним, цим свідченням, адвокат міг протиставити тільки заперечування свого клієнта, заперечування зацікавленої особи. Але коли припустити навіть що це і справді каторжник Жан Вальжан, то хіба це доводить, що він крав яблука? То була лише гадка, а не доказ. Підсудний, правда, і оборонець по честі мусив визнати це додержує поганої системи захисту він уперто заперечує все і крадіжку, і те, що колись був каторжником? Безперечно, краще було б признатися в останньому. Це забезпечило б йому поблажливість з боку суддів. Адвокат так і радив йому зробити, але підсудний категорично відмовився, безсумнівно гадаючи, ніби не признаючись ні в чому, він урятує все то була помилка. Але хіба не треба брати до уваги обмеженість розуму? А цей чоловік, очевидно, тупиця. Довгочасне страждання на каторзі, довгочасне бідування по виході з неї забили йому памороки, і так далі, і так далі. Захищався він погано. Але хіба ж це підстава, щоб засуджувати його? Щодо справи малого жерве, то адвокатові не доводилося казати про неї, бо тут про це не йшлося. Закінчуючи. Адвокат благав суд і присяжних в разі тотожність його клієнта з Жан Вальжаном здаватиметься їм очевидною, застосувати до нього тільки поліційні заходи, а не жахливу кару, встановлену законом для каторжників рецидивістів. Оборонцеві відповідав прокурор Він був нестримний і пишномовний, як майже всі прокурори. Він похвалив оборонця за його лояльність і вміло скористався з тієї ж таки лояльності. Він повернув проти підсудного всі зроблені адвокатом поступки. Адвокат, неначе згоджувався з тим, що клієнт його міг бути жаном вальжаном. Прокурор занотував це підсудний, значить, жан вальжан. Для обвинувачення це було доведеним і незаперечним фактом. Тут, спритно застосувавши риторичну фігуру і перейшовши до джерел та причин злочинів, прокурор розгромив аморальність романтичної школи, що була тоді на світанку свого існування і мала назву сатанинської школи, дану їй критиками із щоденника та з оріфлами, він досить правдоподібно приписав впливу цієї розпусної літератури і злочин Шан-Матії. Або, вірніше, Жана Вальжана. Вичерпавши зазначені міркування, він перейшов до самого Жана Вальжана. Хто такий Жан Вальжан? Далі йшов опис Жана Вальжана Виригнута потвора. І так далі. Зразки цих описів є в оповіданні тарамена Непридатне для трагедії. Воно, певно, щодня робить великі послуги судовій красномовності, аудиторія і присяжні були вражені. Покінчивши з описом, прокурор в ораторському піднесенні, яке завтра вранці мало викликати крайній ентузіазм у газеті вісник префектури, вів далі, і ось така людина, і так далі, і так далі. Бродяга, жебрак без засобів до існування. І так далі, і так далі, минулим своїм привчений до злочинств і мало виправлений перебуванням на каторзі, що доводить і його лихий вчинок з малим жерве, і так, далі, і так далі. І така людина, впіймана на гарячому, публічному місці, за кілька кроків від муру, через який вона щойно перелізла, впіймана з украденою річчю в руках, заберечує і речові докази, і крадіжку. І перелізання заперечує все, навіть своє ім'я, навіть свою особистість. Не кажучи вже про сотню інших доказів, до яких ми не повертатимемось, його впізнали четверо свідків бездоганно чесний інспектор поліції Жавер і троє його колишніх товаришів каторжників Бреве, Шанід'є і Кошпайль. Що протиставить він цій нищівній однодушності? Він заперечує, яка запеклість, ви будете справедливі, панове присяжні. І так далі, і так далі. Поки прокурор говорив, підсудний слухав його, розкривши рот, з якимось подивом, змішаним з захопленням він, очевидно, був вражений, що людина може так говорити. Час від часу в найенергійніших моментах промови. В ті моменти, коли красномовність, не маючи змоги стримати себе, розливається повінню ганебних для обвинуваченого епітетів, і громить його, мов буря, він лише повільно хитав головою, з правого на лівий бік, та з лівого на правий, тільки тим і виявляючи з самого початку дебатів свій німий і сумний протест. Два чи три рази ті з публіки, що сиділи найближче до нього, чули, як він півголосом казав Ось що значить не розпитати пана балу. Прокурор звернув увагу присяжних на цю байдужу поведінку підсудного, очевидно, розраховану заздалегідь, яка проте свідчила не про тупість його, а про спритність. Хитрість звичку обдурювати правосуддя, що цілком викривала глибоку розбещеність цієї людини. На закінчення прокурор сказав, що він зберігає за собою право окремо розглянути справу з малим жерве і вимагав суворої кари для жана Вальжана. На той час, як ми згадуємо, це означало довічну каторгу. Потім знову встав оборонець. Почав він з компліментів на адресу пана прокурора за його чудове слово. Відповідав, як міг але йому бракувало сили. Ґрунт, очевидно, вислизав з під його ніг.